Меморіальну дошку 9 чернігівським загиблим бійцям АТО відкрили у ліцеї залізничного транспорту, де вони навчались. Сергій Харитонов – один з героїв. Він отримав повістку та без роздумів пішов захищати Україну. Не відкручувався, не шукав плати, не шукав тих лікарських, нічого. Він говорить, ну якщо я відкажусь, всі, хто ж буде Родину захищати? Вона, мабуть, не уйде ця біль, залишиться вона назавжди з нами. Але поки живі ми, то вони живі в наших серцях. І відкриття таких заходів моє особисте, що це потрібно, щоб знали, молодь знала і продовжувала їхню справу, і були майбутніми захисниками. У музеї навчального закладу, де навчались герої, встановили стенд, присвячений загиблим воїнам АТО та бійцям, які сьогодні боронять батьківщину. Тут у студентів ліцею є можливість ознайомитись з біографією воїнів. Олександр Буцько, Сергій Харитонов, Олег Пакалов, Артем Рудник, Валентин Бойко, Сергій Нагорний, Сергій Парубець, Микола Пірог та Віктор Орленко. Вони віддали своє життя заради мирного неба над нашою головою. Згадую свого сина, згадую цих, глянула на ці фото, згадую цих хлопців, і так мені їх жалко, що вони такі молоді і так хотіли жити, але ж так склалося, що батьківщина позвала їх, і вони пішли, і прийшлося віддати своє молоде життя за те, щоб інші жили у спокої, щоб діти росли, і щоб все було добре. Меморіальну дошку пам'яті загиблим бійцям встановили за сприяння депутата Чернігівської міської ради Миколи Миргородського. Вшанували пам'ять бійців та всіх військовослужбовців, що загинули у боротьбі за незалежність і цілісність України, хвилиною мовчання.